45 дітей харчуються безкоштовно у Ільницькому спортивно-гуманітарному ліцеї. Вартість харчування на одну дитину на день складає 45 гривень. Переважно це діти, які проживають в гуртожитку ліцею. Діти, які харчуються, це учні-спортсмени. Вони є в нас від 5 до 11 класів. В кожному, майже в кожному класі є такі учні. Більшість із них – це діти з сіл району, Іршавського району, а також місцеві. У ліцеї чотириразове харчування. Готують тут здорову їжу. У нас розроблено 10-денне меню, тобто кожен 10-й день у нас меню повторяється. В щоденне меню обов'язково входить один вид каші, обов'язково входять фрукти, обов'язково входить різновид м'яса, або курятина, або телятина, або фарш. На кожну дитину йде окремий грамаж. Ми ж розраховуємо менюки щоденно. Відповідно до кількості дітей, які харчуються. Лікар каже, обов'язково в меню молочні продукти, риба, фрукти. Головне, щоб харчування було повноцінним. Діти харчуються, займаються спортом, відповідно, харчування в них відповідає їхнім потребам. Забезпечена їдальня і усім необхідним обладнанням. Обладнання в їдальні є все необхідне. Самі ж учні з травами, які готують в їдальні, задоволені. Кажуть, їжа смачна та ситна.